Друзья, Кристин, привет! Шо, начали мы разбирать. Крыша более-менее пішла. Профлит сняли, дерево сняли. Сейчас начинаем стены. Це кладку вложил мой сосед Александр Григорович. Кто повний, он вложил нам плитку. Ну, раствор хорошо отлетает. А та стенка погано, да? Топчик лежит. Дивись, синий. А ці йдуть хорошо, бачите, ті нові. Я, Саня, тут нариваю. Чого ти? Ось я ти наготовив. Позривав. Так, ну поки йде діло самої розборки, хочу відповісти на багато вопросів. Вчора ви мені багато совітували, як треба що робити. Сьогодні дзвонив мені підписник. Я йому дзвонив, він вчора написав підписник Іван. Хто повне, я йому робив кучеряву сокирку, і він мене брав сокирку і нож. От ми з ним сьогодні созвонились, він каже, що Стас, роби сарай на всю длину. Ну, тобто, того угла сюди, тому що, щоб всі пліти ляснули іменно на сарай. Не чудити за той бойній, бо бойня 3 метри на 4, як я думав, буде дуже маленька. Я прикинув, дійсно, у мене там навіс, де ми, ну, як дощ, там ріжемо, вона 3,5. Ну так, єлі-єлі, грубо говоря, хватає, нема де розвернутися. Це буде взагалі маленька. І, коротше, що ми вирішили? Будемо сплошний сарай робити одним махом, отак, від начала до кінця, на всі пліти. Пліт у нас 27 штук, на всі пліти будемо робити сарай щелевий. А бойню, він каже, ну, як совет дає. Бойню пристроїш потім буквою Г, щоб забора менше робити. Тобто тут буде йти сарай, а потім повертати бойню. Ну, а так, коротше. І що ми вирішили? Будемо робити один сплошний сарай. Бойні поки не будемо робити. Коротше, бойня поки так і залишається в проєктах, а сарай на щелевих, ну, вже почали, воно вже почало розбирати. Кирпич зберігаємо туди, почищений, ну і потихоньку ділити. Ми максимально, де можна, кирпич познімаємо, ну, допустим, тут ось, унизу. А Саня тоді, ну, тільки складає. Зачищає. Зачищає, так. Да.
Ну и также писали насчет бойни, что типа бойню роби, чтобы канализация была отдельно, чтобы там ТСЭ. Ну как бойня? Бойня — это громкое название. Бойня — это навес, чтобы не капал снег, дождь, и чтобы можно было закинуть как-то на стеллаж, на столик, и все. Вы не думаете, что бойня тут прям каждый день будет идти? Бойня, конвейер, каждый день резаться тут. Ні, такого нема. То просто так называется бойня. А это, грубо говоря, ну таке, накриття, чтобы дождь идти, ти мог зарезать, чи сніг, чи вьюга. Без проблем зарезав, та й все. Тут немає такого об'єму, як ви пишете. Зачем мы делаем сарай? Затем, чтобы облегчить себе труд, чтобы не тягать після них кизяки и, ну, меньше трудиться біля них. Дуже удобно, як у мене набралась навозна ванна, приїхала машина з Харкова, викачала, і все, опять там місяця 4-5 корми, піднімай їх, приїде машина, викачає, і все. Це не такі здорові розходи на викачку ями, якщо поділити, допустимо, як викачує він яму, поділити на кожну голову, скільки їх там, 25. Це не така здорова сума. З кожної голови по 200 гривень і все. І викачали яму. Ну, це не така сума на обще поголов'я. Така зато скільки труда менше, всього менше. І ми не вивозимо навоз за двір, не складаємо в кучу, не треба нічого возитися, тягатися. Приїхала машина, викачала, увезла, куди треба, все по технології. Так що отак, і за цього ми якби, ну як, почали робити, думали, що й бойню з сараєм, а почали робити буде поки тільки сарай на щілях. Сарай буде, виходить, 14 метрів длиною. І розділимо метровою перегородкою на пополам, тому що щоб у нас було якби для трьох поколінь, для трьох возрастів. Щільові поли. Тобто, допустим, тут у мене на щілях, от, як я зараз тільки запустив, жевжиків їм там по другий місяць пішов. В другій половині на щілях там 3-4 місяці поросятам, а в третій вже 5-6-7. Ну, к примеру, от таке возрастне покоління різне, і постійно буде кого, допустим, убирати на м'ясо. Освободили клітку і опять запускаємо маленьких. Ну, тобто так. А там чисто свиноматки, тому що свиноматок хочемо трошки більше ставити одефок і от канторів, щоб були де свиноматкам розположити, щоб були де поросити і так далі, і тому подобне. І за це все і почали. По плітам також спрашували, що пліти. Пошли, Вік, пліти покажемо. Пліти йдуть трьохметрові. І спрашували, як я позвонив і просто заказав. У мене так вийшло, що я позвонив за самі пліти. І він каже, ми комусь зробили цей об'єм пліт. Ну, може, у них і більше. Нам то треба було 35 штук. І він каже, ми зробили там других, хтось заказував, вони лежать готові, ми тобі їх привеземо. І привезли мені і все. Там в течені, не знаю, навірно, я на вихідні позвонив, а в четвер вони привезли, десь так. Отак, чи в четвер, чи в п'ятницю, я вже не пам'ятаю. Ну, тобто не сильно довго я ждав. А взагалі, навірно, треба заказувати і підождати, поки вони нальють трьохметрових. Ну, я навіть не знаю, я знаю, в них метрові, двохметрові, трьохметрові є. Наверно, є і 2,80 є, наверно, там різні. Я просто не узнавав. Мені треба було перший раз двохметрові, а другий раз трьохметрові. А так я этот. І також писали за дрова, що дрова дубові. Так у нас дубові легально продаються, дзвониш, заказуєш, привозять і все. Це ж не то, що там якесь воровство, чи що. Це все по закону. Іде зачистка ліса і возять, продає государственне лісничество дрова. Ви думаєте, тут що? Ми їздимо в ліс, крадемо дрова. Ні, ми просто зарані купляємо, поки були гроші, як вирізали поросят і продали поросят, і купили на зиму дрова.
У нас то є дрова, і вон там забито весь дровничок, і там в дворі ще є, нам хвата. А це взяли наперед, поки були гроші. І так же ж мені пишуть, роби шире сарай. Не 3 метри, скільки пліти внутрі, а шире. Та можна і 5, і 10, і 20 зробити. Ну воно ж все стоїть денег, воно так каже. Це і так. Зараз ми почали стройку, а вже скоро на носі уборка. Треба купляти пшеницю. За це ж теж треба не забувати. Ангар вже стоїть, бетон сухий, треба завозити, засипати. А треба ж теж за щось його все купляти. Тому якби, тут хоч би те, що задумали, сарай, хоча платно вже без боні, зробимо один длинний сарай на 2 половини, хоча б це потягнуть по грошам, а там ще по пшениці, потім зразу щось візьму, щось потім позже, ну буду дивитися. Тобто розганятися можна дуже далеко, ну все ж воно по своїм грошам. Ви ж не забувайте, ми тільки-тільки ось недавно закінчили ангар, а він же ж теж стоїв денег його купляти і все робити, тобто отак. У мене таких об'ємів нема, щоб я там різав. Ну підрізаємо так. Время від времени, ну так, щоб часто, такого нема. Ну так. І також пишуть нам, типа, зачем ви валять будете цей сарай, а построїти один отут. Воно можна строїти, так воно ж тут все буде в сараях. От, городить друг на другий, ото, аби що. Да, хороший був маленький сарайчик, непоганий, як ви. І цей непоганий, ну... Розберемо цей і построїмо лучше, построїмо більш сучасні, більш легше ж буде тут робити. Це воно так каже, це він маленький, там держиш десяток, там ну, задихається. Ну, вспомни, як ти вивозили, тут 10 було. Так, тут по 10 штук. Тачками. Так, тут воно не дуже удобно, воно так каже. То, що роблять, допустимо, сараї з рівними кришами, я ці рівні криші хорошо знаю, це дуже губки. Стінові віконця, воно не допомагає нічого. Треба ставити вентилятори, принудительні витяжки, щоб вони постійно робили, або там на датчиках включались, виключались. Це свого роду теж головняк. Мені подобається ось. Чик, вон витяжка, вона постійно робить, отлично тягне. А от рядом, де тюльпан, де сарай для Атьома, ми там зробили вікно, і за те, що витяжки там нема, там рівний потолок і все. Два виводка поросят і вже задихають, вони там починають кашляти, тому що витяжки нема. А витяжку в стінах дірки пробити, воно не дає нічого. Це так, думають усі, що ой, витяжка вона... Я ж кажу, я тут ось понабивав, що... Отут ось ми зразу ось оставляли приточку, там сота труба. Потім все одно не вистачало, вибив тут. І все одно тут все время душно, жарко. Тут треба було ставити принудительний вентилятор, щоб він витягував або втягував. А тут було у нас і тут більше десятка, і там було. Ну, тобто тут ми теж довгенько. Ну, невдобно, заходиш убирати. Яких багато. Починаєш тут бігати. Вони то ходять тут, а хорошо тут, а буває туди в угол. І дуже невдобно. І кожен день, утром і вечором. Так. Ну так, кожен день, утром і вечором. І все одно повно. І все одно, так. Да. Тобто постійно. А так, ось як появився щільовий повод там, все, ми забули. Що таке уборка? Ми забули ходити туди з мастерками. З тачками, з лопатами, ми просто йдемо туди корм несемо, насипали і все, і підсоединили шлангу, набрали води. І стоїмо, ждемо, поки набереться, то щось подивимося, як ростуть і все. Це взагалі друге діло. І пліти 1000 гривень, 3-метрова пліта, це не дорого. Ну як, сравнительно не дорого. Є ж 2-метрова, мабуть, така ціна, як 3-метрова. Коротше, отак. Так що оце, чим ми займаємося. Хочемо, як ми, максимум це все познімати, а тут вже що заливки, а тут бетонні.
на этим. Ну, тоді вже попідриваємо, як будемо копати, як екскаватором попідриваємо, щоб не модухатися. Десь на засипку, чи на дорогу, чи на під'їзд його все позасипає. І отак воно потихеньку все йде. І також, хто писав по стінам, я вам скажу, це не швак, газоблок у нас йде, це я узнав. От 150 саме менше, що я знайшов, гривень штучка, газоблочина така, ну що сарай мене схожить з газоблока, 20, 30, 60, до 170 гривень штука. Кирпич я не взнавав, скільки швакоблок. Сьогодні їздив, узнавав. Ну і Артем мені дзвонив, казав. Ну я все одно, Артем, я поїхав, узнав. 33 гривня штука. 20, 20, 40. Газоблок, я сказав, 150, 170 штука. Чого я розсматрюю варіанти газоблок, швакоблок і тому подобне? Ну ще ракушку. Ракушку це хіба що БУшку. Я не узнавав. Понаписуйте, які ціни йдуть на швакоблок і на газоблок. Тому що мені ж виходить тут навозну яму по-любому заливати треба. І вона буде являтися фундаментом. І мені проще щось построїти з газоблока і швакоблока. Отаке щось, стіни. Це саме-саме буде дешево. Робити, допустимо, як я робив в той сарай сендвіч, що з двох сторон профліс, внутрі десятка пінопласт, два утеплітеля. Це буде дороже в несколько раз на даний момент. Тоді, як я це робив 2 роки назад, воно було більш-менш по ціні. Зараз це все дорого. Зараз проще щось отак. І то, якщо робити швакоблока стіни, це їх треба утепляти, тому що швакоблок холодний. Ну, утепляти по-любому будемо. Ну, це ж, коротше, поки приймаємо рішення, з чого будуть стіни. Це розберемо якусь частину, цю використаємо. Ну, а так, отаке. Так що понаписуйте, в кого які ціни. Ну от, виходить вечір. Цей маленький сарайчик, що був тут пристроєний, розібрали. Завтра, вже завтра, пособираємо ці всі мілки з розтвора ляпушки, позасипаємо всякі ямки там за двором. На заїзді. Ось кирпич весь зложили. Ну так почистили, зложили там половинки. Ну коротше так. Оце що вийшло зробити за сьогодні. Ну а завтра тут доубираємо і почнемо. Ми ще відсюди нічого не виносили. Тут почнемо потихоньку убирати і почнемо теж розбирати. Ото так. Всім всього самого найдоброго, не падайте духом.